Так, всім вітання. Продовжуємо ми по котельні. Бачимо, приїхали вранці. Ну, там є попереднє. Перша частина, починали. Так, воно все ночувало на вулиці. Трошки роса. Електроінструменти ми вкинули сюди. Що ми робили, з чого починали? Є у нас попереднє відео. А чим закінчиться, будемо сьогодні доробляти. Всі інструменти все під ногами, все під ногами. Котел Кронос Унік Нью 4-канальний. Дали контакти, де його можна придбати, привезли з доставкою. Хотіли борця котел, звичайно. Ну, дуже багато хочуть борця котел. Сказав, вибачте, котла зробити ми не можемо, бо дуже багато роботи не встигаємо. Теплоакумулятор зробили ми під замовлення, щоб під двері, під висоту, щоб все підійшло. Він такий трошки овальний, десь в мене відео є зняти. На нашому каналі воно має бути, бо може ми ще не виложили. Звороточка файненько тут пройшла. Бачимо паралельненько до стіни. Красивенько, самотьоки. Все. Тепла вода влад почав робити. Ну ще проводка, ще тут роботи багато, ще металом багато. Починаємо, побачимо, що у нас з того вийде. Всім приємного перегляду. Як казав Гагарін, поїхали. Так, роботу почали із виготовлено такого бульбулятора. Це на розповітрення. Нема трійника. Ну, трійник, він якби коштує, гроші коштує. Там не справа в тому, що крім трійника треба і футорки різні позакручувати. Якби був 40-ковочка трійничок, було б файно. Звичайно, нам було б легше, простіше. Щось ми не заказали. Заодно на вулиці мороз. А це гаряченьке, собі гріємо руки біля зварки. Значить, це буде розповітрювач. Вниз піде труба 1 дюйм, це на мале коло на підміс, і з трьохходового входимо сюди, щоб повітря йшло вгору. Є сепаратор для повітря свого раду, де аератор. Хтось каже, треба, хтось каже, не треба. Мені там один підписник зробив по нашій схемі, присилав відео, каже, дуже його допоміг цей апаратик. В когось мало відчутно, воно на старті більше чути, але враховуючи те, що котел працюватиме на відкритій системі, плюс нас по новій схемі. Ну, тут в цьому випадку можна було по старій схемі зробити, там, в принципі, місце було. Я так планував, навіть деякі деталі закуплені були тут фільтром, бачимо, він залишився. Він планувався під стару схему, але потім приїхали, подивилися, вирішили по новій схемі зробити. Тобто такий варіант. То може б на відкриту систему було б правильніше насоса було поставити внизу все ж таки. Буває, коли що проблеми з тим повітрям. Людині поставиш, воно раз-раз піймало те повітря, десь котел булькнув і каже, він нічого не робить, ти розповітрюєш. Не поставив, ой, мене проблеми з повітрям, розумієте? Але в такому буває не поставиш і немає проблем з повітрям. І так досі для мене це залишається загадкою, чому це виходить. По такій самій схемі одного є проблем, другого немає. То ми так робимо трошки превентивно, щоб потім не переробляти. Таке, зараз будемо сюди трубу тут врізати, 25-ку, і поїхали. Значить, труба, не було такої довжини труби, щоб можна не варити, якраз у нас була запасна така з собою. Нарізали різьбу, це паклями відпалили льон, те щось сторчало. Оцей наш бульбулятор, якщо покажу, просто у нас не часто є на відео він. Хоча їх колись, ще на перших котельнях робив бульбулятори дуже часто ці. Раз сюди вділи, відцентрували, коли нам треба, бачите? Він і так тримається, ну так проходить він. Відцентрували, прихваточку зробили. Красота, ще одну різочку з боку. І апарат готовий. Ну, трошки зайняло декілька годин роботи. Влад хвилюється, він паяє. Десь просили люди зняти, як він паяє, по паянню, я не знаю, що там знімати, хай він знімає, коментує, бо я не паяю. Пора сказати, можна сказати, майже і не вмію паяти. Там вихода. А, переход на металопластик, тут була з будинку, металопластик вже влас паяв. Два виходи сюди під крани будуть, холодна-гаряча. Холодна на вулицю вже влас там щось робить. Так що він, замість того, щоб з телефоном знімати ходити, займається ділом. Тут наші дзвінки плюс до того. Варимо. Ну і бульбуляторик наш приварений. В один шов втулка ця,
що ми заганяли все в одне, варили. Може, о. І все. Трошки зайняло часу, але бачимо, шва зайвого нема, нічого нема, так акуратненько. Мені особисто подобається. Ще врізочку з боку. І буде щастя нам. Ну і ще покажемо про бульбулятор. Значить, примірили по місцю, де поставили. Відзначили, позначили, намалювали. Просверлили отвір. Зараз назад ставимо на місце, там на американочці. Робимо прихваточку, знову знімаємо. І обварюємо, і вже ставимо якби на постійне місце проживання. Так, робота потрошки йде, потепліло. І бачимо, у вирі полетіли журавлі. Вже, значить, скоро зима буде. Ключ такий. Що в нас тут? У нас тут Влад заливає вже воду. Дав під підішку, хоча вгорі бачимо, що у нас ця труба, що на самотьок не зроблена. Там ще труба не зроблена, але вже по пластмасі все попаяно. Все попаяно. Бачимо, тут під підвідку Влад зробив. Без манометра, без нічого, бо система відкрита, тут нема. Нема що з манометром провіряти. Вода біжить. Слава Богу, все у нас сухеньке, все гарненьке. Ну, в принципі, потекти не може, різьби хороші. Зварка міцна, надійна, бачимо шви з запасами. У нас було десь на попередній котельні, ми робили, приварили різьбу заводську. І десь там шов поганий, чи що, десь хазяїн дзвонить на другий день, чи на третій почало щось там мокріти, та все буде заїхати. А такі різьби не можуть потекти. Нарізли, бачимо, нормальні труби, те, що сутіли, так робили. Так само тут вже цей наш бульбулятор, як вже бачимо, варено. І по місці підігнано. Це потекти просто не може. Так, доробляє Влад проводочку. Труба на самочок, бачимо, згорі. Залишилося стальну трубу на подачу від трійничка туди. Ну, вдвох туди війти не можна. Тут один зайшов, а другий вийшов. Таймера будемо ставити. Будемо ставити таймер. Вже, напевно, зараз на всі котельні будемо ставити таймери. Бачимо, який механізм тут. Все пластикою, звичайно, не аж воно там. Але воно буде працювати недовго. Навели ми. І пішов годинничок наш. І пішов наш годинничок. Бачимо, контакти замкнулися, все видно, все наглядно. Це для старту. Для старту, поки холодний котел. Ну що, щоб не порушити традицію наших відео, показуємо, на якій висоті сонце. Це приблизно південь. Ну, на жаль, воно вище може і не підніметься. Південь чи полудень. Останній шов готовий. Останній шов готовий. Глянемо. Зломом мусили робити, таки поворотить нас. Виходило. І вода в бочці в котлові залита. Все на слава Богу сухо, все на слава Богу, все гарненько. Проводочку Влад допаює і ще воду залити в систему. Проводочка і вода, ще опалення саме без води. Ну, опалення там менше води, я думаю, заліться, бо тут насос качає не сильно швидко. Останні штрихи по проводочці, хоча ще є, бачимо, тут програматора треба поставити. Влад допаює. Зараз знову мені там буде писати один пан в коментарях, а ви ще досі паяєте. Паяємо, бо це нам навіть простіше, ніж возити різні там ті обжимки і різні там товщинами. Все разом раз-раз, і воно цей дуже файний приборчик, дуже файний паяльничок, лудиться, бачимо, миттєво проміжне реле, зараз Влад підпаяє. Таймера. Все буде як в кращих будинках Данії. Так, заливаємо вже в саме опалення. На подачка закритий. Там бабочки немає, але закритий. Запускаємо двострубку, краще заповняти знизу до верху. Відкрили кран, пішли побіло в систему, дали підпиточку. І щоб не побіло через верх, десь діда загнав на гору.
Там дітця контролює за розширеними бачками. Бо тут нема ні манометрів, ні переливів, нема ніяких більше варіантів. Значить, тут бачимо, кран відкритий, бочка повна. Кран теж для самотьок, він буде потім закритий постійно, але зараз ми через нього заповнюємо систему. Ще сюди не відкривали ми. Дід на горі, каже, появилося на горищі. Десь за розширеним бачком прикрили поки під питочку. Що тут погано? Погано, що це не сендвіч. Дуже погано. Ну, цей конденсат сам любить утворюватися і утеплений пінопластом. А це пінопласт. До цієї труби, я не знаю, тут зразу воно сплавиться. Чи якусь смужку металу підложити. А появилася. То добре, зараз ми прикрили. А, я думаю, що не буде. Наприклад, Влад, дай ще під підочки, Влад тої сторони. Що ж не добре? Не добре, що оце на хомутові, а не на площадочці. А там потрібно цю пору зробити. Треба була така площадочка, спеціальна є, продається. Щоб не підпора була під площадочку, було площі. Оце мені не подобається, скажімо так. Ну і ще такий момент, що господаря немає вдома. Він давно мріяв, скільки він дзвонив, скільки він дивився наші відео, а якраз попав в лікарню в той момент, коли робиться котельня. І ми дуже хотілося бачити, ми все робимо, як то. Без господаря. Ну, дід є, контролює нас, дід не дасть нам щось схалтурити, звичайно. Ми нічого не схалтурили, але може господар щось по-іншому бачить, десь кудись розмістити, мабуть, там щось ліво, вправо, так знаєте. Ну, місце для бойлера ми залишили. Бойлер саморобний. Ось так. Провідаємо діда, що там його з тим стає підпіткою. Сонце світить. Що там більше є? Ну, поки що по системі розійдеться. О, після сонця нічого не видно. Ну, я рукою тримаю. Рукою провіряєте. Ну. Бачки утеплені. Ага. А ось тако, рукою достаю. Вже є? Ну. Влад! Ще трошки може. Влад, ні, не треба біжу. Закривай! Закривай! Більш не треба, бо... З бочкою нас треба, щоб не пішло через верх. А переліва нема ніякого? А от від бочки воно сказали. А нема переліва? Як переліва? Якщо б через верх нема переліва? Нема. Поганенько, що нема переліва. Зараз розширятися буде більш. Ну, мабуть, зробити закриту систему. Так. Йдемо назад в пекельню. Побачимо, що там. Так, значить, система заповнена, бочка повна. Опалення повне, з водою все повне, все сухо. Все, слава Богу, прекрасно. Як ти кажеш, ніде не краплю води, чуть-чуть біля одної гайки там десь прокладочку поправляли, бо везуть ці резинові прокладочки. Тут біля трьохходового везуть резинові прокладочки, і вони такі зігнуті і здеформуються, а потім не хочуть ставати добре на своє місце. Так, власне, допає туди там під програматор якісь провода. Це вже все зроблено по котлові. Єдине, що ми знаємо, куди заанкарити того термостата по димогазах. Ще не знаємо. Ну і поки там, Влад, не можна війти, там треба термоголовочки прикрутити, лежать вони ось тут. А війти не можна, бо хто. Ми закладаємо тим часом батареючки. Програматор. Рекомендую ставити програматор. Ця система без програматора, вона неповноцінна, вона як недороблена. Не буде працювати так, як треба. Батареєчки сюди. Заодно подивимося, як воно влаштовувати в мене то є. Відео і не тільки в мене. Як програмувати всі ці нюанси, я сам не вникав. Воно мало кому треба. Так, засвітилося. Живлення є, показує. Показує, яка є фактична температура зараз. Видно, не видно, не знаю. Видно, не видно. Так, день ставимо. День сьогодні субота. Шостий день. Хоча по-правильному субота мав би бути сьомий день. Але ми звикли до такій системі. Годинник. Не можу побачити годинник.
А скільки, яка година? 14.56, да? О, вже ще ми так задовго робимо. І хвилини. Години, хвилини. Хвилини ставимо. 56 нам треба хвилин, да? Ще нас багато справ сьогодні чекає. Нам треба відвести бочку у щитині. Ставимо 57 годин, напевно. Все. Значить що? Оце основне, тут є така шкала. Знизу знімемо плівочку, щоб вона не заважала. Є шкала знизу, показує день години і нічні години. Не знаю, так видно, не видно. Як не можу підібрати ракурса для зйомки. Ось так, якщо під світочку. Можна краще, не знаю, який краще. Ну так воно знімає не дуже файно, ну як вже знімає. Значить, дивимося тут до 6 години ранку. Це нічний час, там де немає цих квадратиків, ці квадраточки чорненькі. Це денний час, до 11 вечора, після 11 знову нічний час. Але оці квадраточки можна змінити за бажанням. І ми можемо виставити тільки денну і нічну температуру. Коли сонечко світиться, її виставляється денна температура, двічі натиснуто на темп, бачимо, пульсують наші цифри, і робимо, наприклад, денну температуру, там, зробимо людям 20, не знаю, 23, хай буде. Там вони собі налаштують за бажанням. Окей, підтвердили наш вибір. Нічну температуру натискаємо на місяць, засвітився місяць, бачимо ручний режим, нажимаємо темп, запульсували наш темп, і нічний зробимо там 22, наприклад. Мені ж так жарко не треба. Хочу собі змінити за бажанням. 22 градуси. Окей. І ще, вийдемо з ручного режиму ми. Все, щоб сонечко засвітилося, бачимо, тут є денний режим. І зайдемо в меню, змінимо гістерезіст. Змінимо гістерезіст. Окей, нажали, потримали. Є режим нагрівання, режим охолодження. Режим нагрівання добрий. Затримка відключена, можна зробити затримку, якщо десь таке місце, щоб він не швидко реагував. Нам не треба. Гістерезіст 1 градус, ми зробимо пів градуса. Менше немає, або 1, або пів. Окей, натиснули, ну і звідти ми вийшли. Там супраження є. Бачимо, зараз крутиться оцей млиночок, означає, що температура навколишнє середовище менше заданий. Тобто зараз показує 18,6 градусів, а ми задали 23. Він дає команду гріти на прийомничок. Прийомничок ще не підключений. Коли дається команда гріти на прийомничку, засвідчується зелена лампочка. Оце виключене опалення. Оф, он включений. Авто це працює від нашого програматора. І ще є ручний режим. Раптом ви щось напутали тут, не розібралися, раптом у вас батарейки сіли, ще щось. Вам треба включити ручний режим і працює система без програматора, примусово напряму. Так, все, значить, ми прикрутили, все поставили на свої місця, датчики, шматчики, все, термоголовочки. Значить, провіряємо, поки що не палили. Проблемка в нас. Дивіться, вмикаємо, імітуємо, що начебто є температура. Вмикається насос і починає цей розповітрювач затягує повітря і випирає в розширений бачок. Бачите, зараз виключаємо. Виключили насос на опалення. Повітря виходить в зворотному напрямку. Отакі вам переваги відкритої системи. Люди думають, що відкрита система – це для самотюку має бути відкрита система. Зробили б закриту систему, ми горе не мали б. А так я не знаю, що зараз робити. Треба заглушувати якось. Заглушити ми не можемо, бо цей розповітряч із закритим копачком працює, розумієте? Тут файненько, після насоса супер, а там вгорі. Не знаю, що робити. Зараз перевіримо на горщий рівень бачкові, але там в будь-якому випадку проблема буде. Поки що ми ніякого рішення не придумали, викрутили оцей розповітрювач.
Положили його на вікно господарові. І за те, що там є під самим цим є клапан. Під розповідь, клапан там залишився вгорі бочки. І там час від часу треба буде в ручному режимі перевіряти, натиснув. Вода плиснула, значить повітря нема. При виключеному насосі. Насосом воно тут оф виключив і воно не працює. Вон включив. Якось так. Все будемо палити. Закладаємо дрова і погнали. Так, і момент запуску. Заложили ми трошки забагато, ніж по інструкції. Палитимо знизу. Я розумію, що рекомендують зверху палити. Зверху це підтривали горіння. Якщо ми зверху горіть, ця частина теплообмінника не працює. Підтривали горіння. Краще зверху під теплоакумулятор, під активне горіння, не бачу, що потреба зверху палити. Трошки забагато, за те, що тут дрібненьке, зараз воно впаде і там зразу місце появиться. Місце появиться. Значить, що у нас першим ділом? Першим ділом таймера нашого накручуємо. Можна зразу його на максимум. Можна на максимум 30 хвилин, це небагато буде. І зразу у нас з'являється, тут бачимо, напруга засвідчується. Тут завжди стоїть максимально. Завжди максимально. 85, тут більш немає, більш не даємо, значить. Механічним поки регулятором ми не користуємося. Дрова заложили, таймера накрутнули, тут засвітилося, всі палимо. Все просто, як то кажуть. Все просто, навіть як вона там зараз стоїть чалою буде. Бо така погода непонятна. Будемо ходити. Розідьме вентилятор. Турбіни я не переживаю. Все одно цей котел більш прямоточний проти борщин. На повний старт не влаєш. Але якщо немає черги, зовсім говорити, то ми ж бачимо, там котел вертався один назад. Тільки готові. Все холодно, все сире. Батрівці сухенькі. Вогонь. Вогонь, бачимо, чіпляється трошки. Ще й вогню нема, а вже дим іде. В трубу йде, в котельню не йде. Вже добре. Інколи буває навпаки. Значить, ну, зараз на вулиці вже холодно, то котельня тепліше, це вже не літом розпалювати. Вже починає годіти. Вже починає годіти. Тяга є. Бачимо, вже чіпляється вогник. Ну, сухенький, тоненький трохи. Швиденько. Поки що не включаємо турбіни, дамо так йому в такому режимі трошки розгоріться ботяни. Якщо немає тяги, зразу включаємо турбіну. Так, двері закрили, почало горіти. Натискаємо кнопочку старт. Ну, при заведеному таймері. Поки ми туди-сюди бачимо, почне 4 хвилини у нас. Поки ми розпалили, поки що. Заслоночка в турбіні бачимо, піднялася, значить дме. І ждемо, поки воно розгориться, поки що в нас немає що робити. Поки що в нас немає що робити. Будемо потрошки тим часом прибирати. Димочок сюди йде, значить горіння є. Горіння якесь є. Ну, розгорання. Розгоряння. Небо чистеньке, погода гарна, воно тяга зараз дуже хороша. Наш котел в режимі розпалювання. У нас є трошки часу. Розкажемо, як функціонує система. Назовем, потім я більше не зможу. Вже ми багато разів розказували. Саме перше розгоряється. Ну, поки що наша автоматика, бачимо, працює через таймер. Коли почне горіння, тут є термостат від димохода, підходить цей термостат. Ми раз налаштували, це для господаря, в принципі, цього не треба і знати, як воно працює. Значить, котел розгоряється. Включається зараз котловий насос. Ну, ми його зробили вже в даному випадку від автоматики. Бачимо, що температура почала підніматися. Було 11, вже 12. Коли тут стане 40, ми налаштували, мало бути потім змінити. Включиться котловий насос. І саме перше тепло піде отаким напрямком. Із котла. Сюди. І назад в котел. І назад піде в котел. Для того, щоб котел не конденсував. Сам перше піде розігрів котла. Не буде грітися ні бочка, ні будиночок. Буде грітися тільки котел. Поки тут не стане 55 градусів, тобто ми тут задаємо температуру на цій термоголовочці. Якщо стане 55 градусів тут внизу, поступово почне давати воду сюди. Поступово почне давати частина води гарячої сюди. Тільки там появиться тепла вода,
Отут стоїть термостат. Бачимо, зразу сюди, навіть не заходячи в бочку. Саме перше тепло піде на наш будиночок. Саме перше тепло піде на будиночок. Отак буде піде на будиночок. Якщо температура вже тут буде на виході більша, ніж ми задали на цій термоголовочці, то регулюється температура на будиночок. Буде трошки підмішувати з обраточки, то змішувати в цьому триничкові. Коли будиночок нагріється більше, ніж ми задали, а котел дає тепло, то буде частина тепла буде йти на будиночок, частина буде йти на нагрів бочки. Якось так. Значить, дивимося, мале коло підігрів цього котла. Кран, фільтр, насос і вихід на бойлер. Колись має бути, може не буде його, може попробувати зім'ючок, може їм не треба буде. Вихід на бойлер, зворотній клапан, пружини ми виняли, полюстковий клапан поставили новий, бо я засумнівався, той міг би пропускати назад в режимі самотеку, коли котел не працює, паразитна циркуляція була. Побачимо, поки ми говоримо, температура вже піднімається. Наш процес пішов. Ну, бачили мале коло, тут ми оце розповітрювача вже розказували на наших відео, що для чого. Термоголовочка, капілярчик тут на звороточці. Це показує температуру, яка має бути звороточка в котлові. Подача, зрозуміло. Кран на літній період, коли користуватися теплою водою, його можна закрити, щоб це не грілося нічого. Коли на опалення, зрозуміло, зворотній клапан стоїть, коли там буде, щоб самотюк сюди зальву не піддавлював, коли буде газовий котел там працювати в системі, щоб сюди не йшло. Ну і звороточка з опалення йде сюди. Кран, фільтр в трьохходовій пострілочках і скидається у, прямо бачимо так, в теплоакумулятор. Цей напрямок, це прекрасно, воно не буде йти в котел. Коли котел працює, перша порція піде на швидкий розгін системи. Перше тепло буде повертатися не в бочку, а буде повертатися в котел. Все продумано. І тут бачимо такий відвід. Це звороточка із бойлера. Звороточка з бойлера, якщо він тут буде колись ставитися. Підпіточка, це доливати воду в систему, якщо буде мало. І самотьок. Самотьок. Два крани є на самотьок вгорі. Оцей кран для самотьоку. Для того, щоб система працювала без світла. І внизу є кран для самотьоку, для того, щоб система могла працювати без світла. Якщо пропадає світло, відкривати цих кранів не треба. Пропало світло, самотьок все одно тут йде із котла, бачимо, сюди йде по цих трубах на котел. Із котла в бочку самотьок працює поза тими кранами. Прекрасно. Ці крани, до речі, мають бути завжди відкриті. Оцей кран відкритий, цих двох кранів закривати не можна. Це тільки для обслуговування, завжди мають бути відкриті. Крани самотюк завжди закриті, це якщо немає світла там півдоби, добу, дуже холодно, будинка не можна ніяк нагріти. Тоді ми відкриваємо цей кран, відкриваємо кран вгорі і палимо вже в ручному режимі, тоді автоматика не працює, коли світла немає, відкрили там двері, бо ми поставили цепочку, тут є цепочка, механічний регулятор. І буде працювати самотюк. Бачимо, де розігрів, вже 30 градусів на виході з котла. О, ще вода тепленька, і воно сюди продавлює. Напевно, ми зменшимо температуру включення насоса, щоб він включався трошки раніше. Так, і ми зменшимо температурочку. І на 40, зробимо на 35, щоб самотьок насли вищий час не забирав. 40, ми зробимо 35. І вийдемо звідси з цього меню. Вже 32 градуси, вже скоро включиться насос на опалення. Та чи що у нас по часу? По часу дуже добре, що є таймер. Бачимо, заводили на 30 хвилин. Залишилось там трошки менше 10, тобто якісь хвилин 20. Трошки більше 20 пропалили. Ну, повітря по тому контурі ніяк не хоче виганятися. Хоча це від повітря час від часу спрацьовує, але він не справляється. Відкрита система, тиску нема, вода має багато повітря. Що за цей час? За цей час бачимо 71 на котлові, по факту 75. Це добре. І включився насос, вже на опалення щось там пішло. Пішло на опалення, більше не встигає, може котел більше ще не дає. Ще воно тільки наростає на опалення температурка, хоча ми поставили 65 тут. О, бо будиночок холодний, не було опалення, потрошки розганяється.
О, але хапає повітря сюди, хапає туди. О, повітря дуже багато, погано виходить. Там бачимо, тиску нема. З повітрям тут поганенько. В цій системі. О, гаряче все. А, температура піднімається. От чад біля котла, фарба кругом. Чаду багато. Ну, за тих 20-25 хвилин. Ну, дим не пропадає. Дим не пропадає, хоча працює на турбіні з форсуночками. Димочок є. Димочок є такий, я б не сказав, що він слабий. Це димочок. Як-то повітря не вистачає. Може, якби зверху запалили, от хтось каже, зверху палити. Зверху палили, було б менше диму, звичайно. Ну, не те горіння було б. Все одно нам треба дрова підкладати. Все одно стане нижнє горіння, якби ми не палили б. Таке. Система працює. Ага, ми виключали насос, зараз включимо назад. Там опалення, бо там повітря, кром, дуже багато повітря, то Влад ходи перевіряв, чи все нормально. Значить, дозагрузочка. Як зробити дозагрузочку? Я казав, для любого котла воно аналогічно. Якщо горить, є турбіна, значить зупинити. Якщо нема турбіни, то нема що зупиняти. Стоп нажали, турбіна зупинилася, є тут дверцята такі. Дати краще тяги трошки. Трошки дати тяги і чути, що котел гуде. Якщо перед тим котел не горів, десь була турбіна зупинена, треба трошки потримати якось минуту, дві, щоб воно прогоріло, прогрівся димохід. З відкритою цим дверцят, тими, оці дверцята для загрузки зняти, зробити підсос. Нижні двері пустили, закриті. Нижні обов'язково мають бути закриті. І плавненько, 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 плавненько. Плавненько і ніякого диму. Немає. Ніякого диму немає. Котел сухенький, котел з підігрівом. Горить все туди. І ніякого диму немає. Якщо неправильно робити, буде дим. Якщо все правильно, ніякого диму не буде. Закрили, дрова дозагрузили, умовно кажучи. Старт натиснули, все. Більш нічого не треба робити. Не можу сказати по годинам, скільки там. Година, напевно, ще не пройшла. Дим, на очима видно, камера не ловить. Такі легенькі, легесенькі, легесенькі. Прогоріли ті дрова, що ми бачили. О, знаєте, що там котлові? 70 градусів тримає. Ставили на друге положення, шісточку на 100, заходить на 80. Я додав трошки. Температура, турбіна працює на 25%, ми нічого не зачіпали. Хай, напевно, так і буде. Димогази в районі 130 градусів поки що. Дуже файненько, дуже файненько. Ми тяги шибром нічого не збивали. Ну якось так, на опалення поставили 60 градусів. По факту йде 60 градусів. Хтось запитує, чому мене не співпадає шкала. Буває, що вона не співпадає. О, тут по звороту ще так тримається, тут десь коливається. Від 55 до 60, ми трошки крунемо. Туди сюди, так воно. Ну, в котловому контурі повітря постійно є. Постійно є на систему, значить, то поки що притихло, може воно ще десь щось піймає. Потрошки те повітря вийде. Вода, певно, що багато в самій воді повітря. Не знаю, що більше що розказувати. Це показували ми. Розеточка працює через цей термостат. Паралельно ньому термостат по воді від подачі. Цей термостат від димогазів, бачимо, вставлений сюди. І паралельно до нього ще таймер. То ми так крутили, пробували, зараз це не значить, що запусканий. В кімнаті програматор працює по температурі повітря в кімнаті. А, ще цей клапан для гарячої води. Тут є змійчок, бачимо вверх теплометр. Ще не тільки почало підніматися, ми скільки часу палили. Будинок був дуже холодний, все тепло йшло в будиночок. Будиночок розігрітий, звороточка це з будиночка. В руки печені можна тримати, бочка не грілася. Хтось там каже, бочка забере себе тепло. Тільки почала бочка грітися. Бачимо, тільки почала підніматися шану температура в бочці. Ну, хвилин 40, то точно пройшло. Грили будиночок, поки не набрало будиночок температури, до тих пір бочка не грілася. І тут температурка з обраточки йде гаряченька, і це перше тепло. О, це дуже тепла тут труба, не знаю, градусів 45, напевно, йде. І трошки домішує, тут знову дуже холодно для збочки. Домішує. Тобто перше тепло вертається, бачимо, котел працює, задумочка наша на 200%, те, що ми задумали. Перше тепло йде, бачимо, зразу йде на будиночок перше тепло із котла і пішло туди. І перше тепло з будиночка вертається зразу котел. Тобто розігрів будинка тут за півгодини з холодного, ніколи не палилося, залили ми холодну воду.
Ще в цьому році взагалі вони, люди жили без опалення, перший запуск. Першим ділом розігріли будиночок, потім тільки почала те, що котел не є зайвий, почала бочка, що тільки бачимо, скільки брати. Почав вже на виході з котла, там більше 70, що бочка тільки почала грітися. Ну все, будемо ми завершати, треба їхати далі. Значить, що у нас котел стабільно тримає десь тих 73 градуси. Стабільненько. І тут десь те саме показав. Цей, до речі, термометр чесний. Цей трошки обманює, але в нашу пользу, щоб більше йшов. Будиночок розігрівся, вже в мене будинок скинули температуру. Бачимо, потрошки знижується, зразу не хотіла знижуватися до згаданої температури, бо гаряча обраточка йде з будинку. Розігріли будиночок, і бочка поступово розігрівається 70 на верхньому термометрі. Ну і вже тут гаряченьке стає. Так доходить ця верх бочки. Бочка довго не грілася, поки не розігріли ми будиночок. Не хотіла грітися. На звороточці 55 тримається. Гарненько. Чуть можна. Все одно хтось сюди має похибочку. Ну, можна регулювати каль по вкусу, але я вважаю, що 55 це нормально. Котел можна дав відкрити під час турбіни, бо турбіна гріє дме не сильно, а тяга природня сильна, вона якби перетягує, де навіть звідти не виходить. І вогничок мені подобається, колір вогничку такий непоганий, такий жовтенький, аж синюватими цими, там форсуночки працюють, котел сухенький. Сухесенький. Навіть справа, ну це таке є, фарба трошки здушується. Навіть тут справа не в котлові, а в об'язочці. Коли є підігрів котла, бачимо, отаке буде, трошки там щось буде відкладатися, але там відкладень тих буде мілоч. Котлові дров там зараз є нормально. По димові там, диму вже ми навіть і очима не можемо вловити. Тобто зразу, ні, трошки такий є легенький димочок. Ну він так горить. Можна було б більше дати обертів, це ж господар буде собі, як то кажуть, за смаком комбінувати, а ми будемо їхати. Дякую всім, хто додивився, пишіть, коментуйте. Всім до зустрічі.